Прогноз погоди на середу, 24 травня. Схід сонця, 5 година, 4 хвилини. Захід, 20 година, 33 хвилини. Місяць у Тельцях, 28 місячна доба. 24 травня 2007 року у місті Миколаїв спостерігалось стихійне явище. Вітер шквалом 27 метрів за секунду. Найнижчий показник температури -3,7 в Миколаєві був зафіксований у 1980 році, а найвищий +36,6 у 2007 році. А ось якою буде погода 24 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 24 травня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться 35%. В Миколаєві нічна температура +10 градусів, а в день +22 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 9 до 10 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 19 до 23 градусів тепла. Це був прогноз погоди.